Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, і ми підбиваємо підсумки тижня війни російсько-української. Петро Черник, полковник, військовий експерт. Доброго дня. Слава Україні! Героям слава! «Рамштайн 4», він відбувся під грифом «Секретно», так? Ми не знаємо про кількість зброї точно, ми не знаємо, що саме за зброя нам надійде, але очевидно, що вона буде. Міністр оборони Олексій Резніков уже сказав, що буде підмога і в морі, і на суші, і на небі. Давайте спершу на небі зупинимось. Чи були якісь знаки і ознаки цього, що нам дадуть більше авіації бойової? Вони є прямі, вони є у відкритих джерелах, вони є вкрай прості. Конгрес США прийняв резолюцію, чи точніше оголосив про те, що Сполучені Штати Америки готові виділити понад, якщо мені пам'ять не зраджує, 70 мільйонів доларів чи понад 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Оце і це все відбулося приблизно в тих часових показниках, що і відбувся сам Рамштайн. І оце, що ви щойно проговорили, що він є секретним, це насправді дуже добра новина. Чому це дуже добра новина? Бо секретні речі переводять тільки те, що по факту є вирішено. Отже, все вкрай просто. Якщо прийнято рішення на постачання конкретної серйозної зброї у конкретних обсягах з конкретними часовими показниками, ця інформація обов'язково переводиться у режим таємності. Не забуваємо, що наш противник має чи не найкращу розвідувальну службу у світі. Це треба говорити, це треба визнавати. У них неймовірно великі і довгі традиції роботи спецслужб. І взагалі московський імперіалізм побудований таким чином, що їхні спецслужби поставлені в центр державотворення. Якщо в усьому світі спецслужби – це інструмент здобування інформації, то в них з точності навпаки. Це інструмент утримання влади. Зрештою, діючий президент є ніким іншим, як вихованцем КГБ. Він виріс із їхньої системи, він є їхній. І не можна недооцінювати противника в цій частині. Вони дуже ретельно і якісно збирають цю інформацію. Тобто «Рамштайн-4», засекречування інформації, свідчить про те, що наші партнери також вчаться, наші партнери дозріли до прийняття серйозних рішень, і це насправді добра новина. На мій погляд, це далеко не останній «Рамштайн», вони будуть ще. І сам факт, що там уже близько 50 держав, а нагадаю, антигітлерівська коаліція починалася всього 1 січня 42-го року, всього з 26 держав, бо на мій погляд, «Рамштайн» є, платформа «Рамштайн» є нічим іншим, як антипутінською, а насправді антиросійською коаліцією. Гаразд, ви сказали про те, що будуть навчати наших пілотів за кордоном, так? Чи їх вже навчають, чи ще будуть навчати? От ну, питання. От ми переходимо у ту цікаву, делікатну площину, чи вони вже там є, чи їх ще нема. Я також тоді відповім по-філософськи. У частині, що стосується військово-технічного співробітництва, продажу і надання зброї, є дуже цікаве правило, воно не писане. Воно не писано, а наші глядачі зроблять висновки самі. Якщо кажуть, що дадуть, значить вже дали. Отак воно все працює, чому вкрай просто. Нагадую, противник має хорошу, сильно розвинуту розвідку. Не можна їх недооцінювати. Це нескінченна гра в кота і в мишу. Хто кого переграє в розумінні, якими каналами, в який спосіб надається зброя і як на ній вчаться воювати. Супер. Чи ми можемо отримати літаки закордонні, тобто американські, а не можемо. І ми їх обов'язково отримаємо. Я як експерт в цій частині сповнений оптимізму. Хто розуміє філософію ленд-лізу, починаючи від першого, нагадаю, що ленд-ліз проголосований. Правда полягає в тому, що він ще повністю не вступив в дію, бо, на жаль, у нашого глядача складається враження, що ага, раз ленд-ліз підписали, вже завтра все має бути. Ні. Ні, американська бюрократія дуже специфічна. Наголошую, це бюрократія, це демократія. Там не вирішує один президент, він сказав, дайте 100 літаків, і все цих 100 літаків полетіло. Ні, так не буде. Це процедури, прописані юридичними документами, і вони будуть їх дотримуватися. Ленд-ліз у глибокій філософії – це дозвіл Конгресу США
президенту і адміністрації використовувати будь-яку номенклатуру озброєнь. Акцентую на слові «будь-яку». Можуть і нададуть абсолютно усе, окрім зброї масового ураження і тих категорій воєнної техніки, котра заборонена законом. Скажімо, така унікальна супермашина, як F-22 «Раптор», їх є всього 200 штук корпорації Lockheed Martin, вони заборонені на продаж. От що не заборонено, будуть надавати. І лінійка серед серйозних американських машин доволі довга. Це і F-16, аналоги МІГ-29, це і F-15, аналоги Су-27, і це і знамениті Thunderbolt А-10 «Бородавочник», це аналоги штурмовика 25-го. Насправді унікальна машина, поки що нікому, до речі, не передавалася, але, можливо, уперше буде передана Україні. Як тільки воєнні американські аналітики дійдуть до висновку, що прийшов час відповідне озброєння Україні передавати, це обов'язково буде зроблено. Але ще нагадаю, що крім скрипки США, яка грається в цій частині, є ще інші союзники, і, скажімо, ми маємо неймовірно доброго союзника на півночі, який називається Швеція, наш історичний, до речі, союзник. Вони теж мають доволі непогані винищувачі класу Gripen, теж дуже хороша машина. Вірю, переконаний, що машини авіаційні прийдуть. Однак, не маю оптимізму, що це буде швидко. Підготувати одного якісного пілота – це щонайменше 4 місяці, щонайменше. І десь там та лірика і філософія, що українці зможуть швидше, бо ми найкраще, на жаль, і не треба впадати в ці ілюзії. Є певна механіка, є певні кроки, які треба пройти, і ми їх пройдемо. І нагадаю, це не тільки пілот. Машина – це ще технічне обслуговування. Після кожного бойового виліту – це комплекс регламентних робіт, починаючи від обслуговування тонкої радіоелектроніки, закінчуючи пілонами, з яких випускається ракета. Підсумовуючи, тобто ви вірите в паритет авіаційний України та нашого ворога, але він ще не буде скоро. Я не зовсім десь, може, коректний висновок. Я не вірю в паритет. Паритету не буде, в принципу, і по суті. У противника близько 1300 машин на крилі. Це дуже багато. 1300. Вдумайтеся в цю цифру. Більше 200 ми вже приземлили, але противник має на складах багато старих машин. Там, скажімо, МІГ-27, Су-17. Лінійка дуже довга. Чи він може їх почати розконсервовувати, як почав розконсервовувати бронетехніку? Може. Чи проблема навчити пілота? Проблема. Але якісь мінімальні функції, тільки щоб вилетіти, зробити пуски і загинути, і не більше, це треба розглядати всерйоз. Паритету у кількості ми не досягнемо. Це неможливо, тільки в якості. От, власне, я тільки хочу в якості. Якість, так. Улюблений мій приклад, глядач зрозуміє, дуже простий, ба навіть примітивний. Волга не може виграти у Мерседеса. Ну, по факту і по суті. Якщо поставити поряд Мерседес і поставити поряд Волгу, це обидва автомобілі, обидва функціональні, але ми тверезо розуміємо, що... А тепер перейду на військову мову. Тактико-технічні характеристики Мерседеса і Волги між собою неспівмірні. Те саме стосується і абсолютно всіх кластерів озброєння. Чи їхня зброя літає, стріляє і тому подібне? Літає, стріляє і тому подібне. Чи вона популярна? Популярна. Все вкрай просто. Вона дешева. Дуже простенький приклад. Автомат Калашников середній, головної комплектації, бо їх там не багато, їх всього декілька. Базова ціна на ринку в межах $400. В межах. Скажімо, М4А1 чи А2, А3, А4, там велика лінійка відомих американських автоматичних гвинтівок на базі АР-15 може починатися від 3000, а закінчуватися 5000. От і вся математика. Чому цей автомат Калашника такий дуже-дуже популярний? Тому що він дешевий, не тому що він хороший. Це міф. От знову ж той самий приклад. Автомат Калашникова – це навіть не Волга, це Жигулі. А R-15 – це Мерседес. І так по всіх показниках техніки. По авіації кількісно паритету не досягнемо. Але навіть 24 машини F-16 у супровіді відповідних засобів радіоелектронної боротьби і придушення спроможні переламати паритет війни. Бо F-16 – це не просто винищувач. Це винищувач-бомбардувальник, який може наносити комплексні удари по наземних цілий, вже мені спадає на ум, ракета AGM-64A Maverick з дальністю стрільби до
28 кілометрів бойову частину може мати від 50 до 100 кілограмів. Це серйозна зброя і найголовніше – наведення. Точність. Якщо вона вилетіла в якусь ціль, вона гарантовано її сягає. Що ми знаємо, так це те, що ще 4 установки «Хаймерсів» будемо мати, а до кінця року, якщо не помиляюсь, 20. 20 установок «Хаймерс» – це що? Про що ця цифра? Про що ця цифра? Давайте ми трошки розділимо, трошки уточнимо, щоб нас глядач краще розумів. 4 плюс до 12, так, було так, 12 «Хаймерсів» плюс 4 маємо 16 і 9 «МЛРС». Це по великому рахунку одне й те саме, тільки МЛРС М270 на гусеничній тязі. На гусеничній тязі на основі М2 Bradley, важка машина, до 30 тонн вагою з дещо меншою швидкістю у межах 60 км, але може рухатися по пересічній місцевості. І має 12 ракет. А «Хаймерс» – це колісна машина, має 6 так. ракет. От ми беремо 16, множимо на 6, виходить більше 100. І ще 9 множимо на 12. От скільки це ракетних залпів. Я, направду, дуже поганий математик, але це більше 200 ракетних пусків. Це дуже серйозно. Усім опонентам і всім недругам Франція, могутня мілітарна держава, 12 машин «Хаймерс». Туреччина, агресивна мілітарна держава, турецький імперіалізм прокинувся. Прямо зараз відбувається стабілізаційна операція на північ Сирії. 13 машин. Ізраїль, маленька, правда, держава, дуже маленька, в межах 28, якщо пам'ять не зраджує, в тих межах МЛРС, то 25 для нас, ну це вже хороший показник. Чи нам треба більше? Треба більше. Погоджуюсь, треба більше. Щонайменше 50, а то й всіх 100. Але, знову ж таки, розуміючи, як працює американська система, швидше не буде. Вони дають те, що можуть дати, але лишають собі критичні ресурси. Уже поставили на конвейер виробництво нових систем. Вони працюють швидко і якісно. І сподіваюся, на середину осені пакет воєнних, якісних, нових технологічних приборів в Україні суттєво зросте. Власне, цифра 100 «Хаймерсів» – це Олексій Резніков сказав, що це така кількість, щоб ми йшли в контрнаступ. Володимир Зеленський вчорашньому, якщо не помиляюся, зверненні, сказав, що вже готові до контрнаступу. Прошу синхрон. Дуже предметно опрацювали питання про постачання новітніх озброєнь у війська. Потрібно ще збільшувати інтенсивність ударів по ворогу. Учасники засідання ставки погодились, що маємо істотний потенціал для просування наших сил на фронті і для завдання окупантам нових відчутних втрат. Техніки, щоб йти в контрнаступ? Якщо так, чи це є певна ділянка фронту, чи по всій ділянці фронту? От давайте будемо дуже уважними і дуже коректними у висловлюванні. Президент, якщо ми це я би сказав, продовження його попередніх висловів. Це дуже важлива деталь. Треба дивитися в комплексі, у пакеті, що він говорив. Є цільове завдання по півдню. В першу чергу по визволенню правого берегу Дніпра Херсонщини. Отак треба ставити питання. Є всі передумови для хорошого, не зовсім коректне слово контрнаступу, правильніше буде контрнаступальних дій. Бо контрнаступ – це велике комплексне явище, яке передбачає всю ділянку фронту. Вся ділянка фронту – це більше 1140 кілометрів, акцентую на цьому. І щоб по-справжньому піти в атаку уперед, навіть при дуже серйозній якісній зброї, треба створити трикратну перевагу, щонайменше у живій силі. Дані дуже різняться. Підготовлений російський резерв, який заходив до нас у квітні, обчислявся у межах 200 тисяч. Зараз, думаю, на всій лінії фронту, всіх разом з морською компонентою, не менше 300. Отже, ми рахуємо, скільки треба нам сил, людей, щоб утричі збільшити цей показник. Це майже мільйон. Ну, на жаль, поки що така цифра для нас є неприйнятною, тому що ми все ж таки маємо вичерпні мобілізаційні
цінні ресурси, наш противник має значно більше. Тому коректно говорити про контрнаступальні дії і, на мій погляд, правий берег Дніпра, після того, як росіянам відрізали одну з головних артерій, яка називається Антонівський міст, вона практично відрізана. Важка техніка, в першу чергу, їхні головні бойові танки Т-72, які мають вагу у межах 40 тонн, а також бронетранспортери і бойові машини піхоти, які мають вагу у межах 12 тонн, уже не можуть цим мостом рухатися. Він втратив свою цілісність, він втратив свою міцність, і при великій кількості пересування важкої техніки він просто банально завалиться. Тобто ці артерії перетинаються, і, на мою думку, вибивання противника з правого берега Дніпра на Херсонщині цілком робоча теза. А стосовно деталізації, як на мене, говорити некоректно, бо ворог слідкує за кожним нашим словом, і ми не маємо права дати йому ні крихти корисної для нього інформації. Власне, Антоновський міст – це якраз і є робота, наочна робота хаймерсів. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Точна, кучна, у межах 20 квадратних метрів 10 попадань. Ну, це насправді навіть не просто майстерність, це вищий клас, це гросмейстери. Які наступні будуть дії з деокупації Півдня, як ви бачите? Ми щойно це проговорили. Щойно деталей. Ми згадали про коректність деокупації правого берега, а далі ми давайте залишимо цю роботу для нашого генерального штабу. Повірте, там сидять дуже розумні люди, вони дуже адекватно, якісно і найголовніше зважено усе рахують. І хай рахують. Гаразд. Foreign Policy повідомили, що Росія готує уже наступ наступного року на Одесу. Чи ви бачите якісь передумови цьому? Поки що про Одесу, як на мене, говорити некоректно. Бо для того, щоб взяти Одесу реально у воєнній частині, треба мати дві компоненти. Як сухопутну, тобто в обов'язковому порядку треба брати Миколаїв. В обов'язковому. І тільки з Миколаєва вже створювати стратегічний наступальний плацдарм на Одесу. Можливий морський десант, хоча на цю хвилину він суттєво понизився. Чому? Нам надана неймовірно хороша, до речі, наймасовіша ракета AGM-84 «Гарпун», яка може запускатися, теж дуже добра ракета, може запускатися з абсолютно усіх типів платформи, як з морської, підводної навіть, надводної, авіаційної і найголовніше сухопутної вони в нас є. Вони мають нескінченну лінійку модифікацій. Нагадаю нашим глядачам, дальність ураження цією ракетою від 90 до 315 кілометрів, а бойова частина може складати до 200 кілограм і більше чи менше в залежності модифікації. Ми маємо достатню кількість цих засобів і, на мою точку зору, північно-західна частина акваторії Чорного моря закрита. Все, що туди зайде, а великий десантний корабель, їх ще є у чорноморській компоненті не менше 6, Такий десантний корабель, їх є декілька класів, не будемо вдаватися в деталізацію. А так, щоб дійсно, як то кажуть, на хлопський розум зрозуміти, може взяти на свій борт до 20 танків або повноцінний механізований батальйон з технікою. Це приблизно 500-550 людей, тобто 6 кораблів. Це направді велика сила, до 3500 людей це можливо, але це дуже зручна ціль. Дуже зручна. Тому як це їм зробити, не створивши і з точки зору Одеси з півночі кліщі, і як зробити десант, при тому, що у нас вже є дуже хороші протикорабельні засоби, як на мене, це черговий пропагандистський ефект, який, ну, полісі не зовсім вірно, я це кажу, але ця би інформація була цікавіша для внутрішнього їхнього споживача. Я би дуже... Але знову ж таки, вертаємося до спецслужби. Я не виключаю, що навіть в такий спосіб вони намагаються робити інформаційні вкиди. Мені теж здається, що це цілком може бути інформаційний вкид, бо буквально наступна новина теж цього тижня в Придністров'ї, яке є невизнане, в Міністерстві закордонних справ заявили, що вони приєднуються до Росії. Ну, мені здається, що це, власне, є підкріплення того, що вони зараз планують вести таку
по Одесі, по півдню інформаційну війну? Ну, от якщо по Придністров'ю, то я би до цього ставився серйозно. Це ж таки геополітична стратегія імперії полягає в тому. Взагалі, будь-яка імперія, будь-яка. А зрештою, вся історія політична людства – це насправді історія імперії. Отака сувора дійсність. Ми всі родом з них. Усі. Відколи там перша Акадійська сформувалася на Близькому Сході 1500 років тому, так їх можна перелічити, їх дуже багато в історії, до сьогоднішнього дня. Філософія імперії украй проста. Або розширюється територіально, або скорочується. Головну мету, яку поставила перед собою московська недоімперія зараз, це повернути назад в Україну. Повернути назад собі Україну. Цього не склалося. Вони мусять шукати, виходячи з цього філософського політичного наративу, шукати способи розширення імперії. Придністров'я, хай мацюпусіньки, там навіть не пам'ятаю скільки, вся Молдова, це десь 33 тисячі квадратних кілометрів, десь в тих межах, а це може десята частина, а може ще й менше. Ну, може десята, я перебільш, ну, стом, це дуже невеличка територія, я сходу не пам'ятаю її площу, але таке можливо, до речі, таке можливо і по Південній Осетії, і по Абхазії. Московський імперіалізм, Путін і еліти навколо нього мусять подавати сигнал своєму населенню про величие і про те, що збирання земель продовжується. Тому, направду, це не зовсім добра новина. І насправді підтверджує мою головну тезу як експерта, що ця недоімперія не збирається здаватися. Вони будуть битися на смерть за своє виживання. Отже, головний мій персональний підсумок, на жаль, воєнне протиборство з ними надовго. Пане Петро, а може скоротити їх принаймні на Придністров'я? Ви натякаєте, чи заходити нам туди так воєнною силою? Моя позиція експертна категорично ні. Чому? Пояснюю, це територія чужої держави. Це невизнана територія, але все ж таки Молдова вважає це своєю територією. Ми неминуче створимо прецедент для наших несимпатиків в Європі. Їх багато. І це наш противник через свої спецслужби обов'язково підсилить, що українці теж дикуни, які не рахуються із міжнародним правом. Ми ж насправді б'ємося за цивілізацію, ми ж насправді з ними і б'ємося, щоб відірватися від них і зайти в цивілізований світ, де є найголовніше – правила. Так, ці правила не завжди такі, як нам би хотілося. Це правда. Так, бюрократія європейська, особливо німецька, французька, просто жахлива, і ми маємо прямі проблеми із цими питаннями в частині надання нам більшої кількості озброєнь, чи навіть умовно відмови німців від газу і так далі, і тому подібне, пальці можна загнути дуже-дуже довго. Але якщо ми кажемо, що ми б'ємося за демократію, ми б'ємося за цивілізаційність, за цивілізовані цінності, і тут же ж самі ці цінності порушуємо, то ми дамо противнику просто неймовірно унікальну зброю в руки. А наших недругів в Європі багато, чого тільки одна малесенька Угорщина коштує. Вона одна мацюпунька країна, 10 мільйонів населення, 90 тисяч квадратних кілометрів площі. У них фантомні болі за своєю втраченою імперією. Нагадаю, це свого часу імперія за Тріанонським договором, якщо пам'ять не зраджує, 1920 рік, за підсумками Першої світової війни, вони втратили більше половину своєї території. А найбільша угорська меншина мешкає у Румунії, вона дуже велика, заселяє Трансильванію, і румуни досі мають з ними головний біль, що і ті є і в НАТО, і в Європейському Союзі. Тому дати такий інструмент в руки, ну, як на мій погляд, глибока геополітична помилка. Донбас. Там, як на мене, дещо захлинувся, так, наступ росіян. І Юрій Бутусов, військовий журналіст, дав таку експертну свою думку. Прошу синхрон. Чому це сталося? Росія понесла вже настільки великі втрати, що наявними силами продовжувати наступ вже не в змозі. І саме цим вже пояснюється те, чому Росія, маючи огніву перевагу, не здатна йти вперед. Нема кому. Що живої сили катастрофічно мало у росіян. Наскільки це правдива інформація? Буду модифіковувати цю точку зору. Катастрофічно не погоджуюсь. У них закінчується підготовлений ресурс. Наголошую, підготовлені. Тільки
готувалися для вторгнення, і ті, які можна було швидко, які більш-менш готові взяти до строю. Отут, направду, є проблеми. Але нагадаємо, що московський імперіалізм ніколи, наголошу, ніколи не рахувався із своїми солдатами, як такими. Техніку спасай, баби солдат іще наражають. Це їхній головний військовий ментальний наратив. І на превеликий жаль, я не поділяю точки зору, що там можливі якісь соціальні сплески. Не поділяю. На мій погляд, зрештою, підтвердження моїх слів, на так звані гробові купляють автомобілі і подаються як якусь, ну, якусь таку дуже достойну, добру річ. Це, як перемогу. Як перемогу. Це транслюється по всій державі, це сприймається якось нормально. Ну, що це, мені видається, що в нашому ментальному просторі це би звучало якось дико, неприйнятно. Ну, нашим загиблим теж платять сім'ям доволі непогані гроші. Але сюжетів немає. Але собі не уявляю, для мене це щось поза межами осмислення, що якась сім'я може сказати, мій син загинув, а я купила на ті гроші автомобіль, і це на всю державу транслюється, і всі плескають у долоні і подаються якусь неймовірною суспільно значиму річ. Чому я проводжу цей приклад? Він може звучить не зовсім коректно, хоча насправді думаю, що коректно. Це свідчить, що на найнижчій ланці величіє є закладено в голову. Чому є Путін і його тиранія? Тому що є запит на Путіна. Завжди стверджував і стверджую, не Путін гвалтував, убивав, різав, нищив у Бучі, Ірпіні, Бороді. Не Путін, рядовий російський солдат. Вони творили цей жах. Вони творили цей жах. До речі, не вперше в історії. Тому вся ця московська недонація, вона вся така. Вона не просто хвора, вона така є. Їх можна полікувати тільки одним моментом. Всього одним. Розчленувати на 15-20 держав і забрати ядерну зброю. І те, що утвориться на умовно русських землях, умовно русських, там, скажімо, від Новгорода, не доходячи до Уралу і сюди найдальше, до Білгорода найдальше, а може і до Воронежа, щоб вони не мали доступу до дармових ресурсів, нафти, газу, лісу і тому подібне. От тільки тоді, а ще плюс 60 років оздоровлення, санації такої повної, духовної, ідеологічної, фінансової, комплексної, от тільки тоді з ними може бути цивілізований діалог, і якщо там буде не більше, ніж 60 мільйонів населення, не швидше. Інакше вони не дужують. Всі інші формули даремні, не вірю. Розумієте, ви зараз говорите про справжню денацифікацію, так? Назвімо її дерашизація, хай буде так. Але ж тоді потрібно дійти до Москви? Ну от, знову ж, гарна теза, але знову її не поділяю. Я категорично про те, щоб солдат українського солдата ступила на їхню землю. Я розумію, як можна провести тоді? Можна. Але, на жаль, довгий шлях. От, на жаль, і я маю купу опонентів, які кидають у мене каміння, кажуть, що ви говорите дуже-дуже погані речі. Але мій погляд, краще буду говорити погані тверезі речі, ніж упадати в якісь ілюзії. Поступове економічне удавлення, поступове. Мають дійти до трави в буквальному значенні, а не в переносному. В буквальному. Деградувати маю все, від військово-промислового комплексу до прокачки нафту і газу. І рано чи пізно, коли московська сила, саме московська, як міста, як метрополії, ослабить вплив на регіони, починаючи від Кавказу, закінчуючи далеким сходом Бурятів? Просто слова не можу вимовити. До них і почнеться парад незалежності. Деколонізація місцевих народів. Тільки так бачу формулу успіху. Іншої, так як було з Радянським Союзом. Рецепт від центрові сили. Так, тобто. Від центрові сили. Інший спосіб побачити не можу. Чому так серйозно до цього ставлюсь? Ядерна зброя – це серйозно. Друга країна у світі поза цих запасах ядерної зброї. І не тільки стратегічних боєголовок, яких там обчисляється близько 1800 штук, а насправді може більше. А що ще найстрашніше – тактична ядерна зброя. Тобто от є такий артилерійський прибор 2,7 піон. Всім відомий, 203,7 калібру, але є у модифікації Малка М, 2,7 М. Він може стріляти ядерним снарядом.
Всього 2 кілотони, але це дуже багато, це доволі велика руйнівна сила. От таких снарядів, за різними даними, дуже важко це обчислити, не менше 6 тисяч. Уявляємо собі, Росія впала завтра, що дезінтегрувалася, там хаос, бардак, розруха і тому подібне. А чи знайдуть в нашому складному світі сили, незадоволені люди, добре підготовлені в воєнному сенсі, які вирішать заатакувати один склад і захопити 10 таких снарядів? От задаємо собі тверезе питання. Такі люди знайдуться умовно в ісламській теж недодержаві. Вони ж нікуди не поділися. Американці, почавши війну в Афганістані у 2001 році, до речі, найдовша їхня війна, знову ж аргумент на мою користь, бо кажуть, ми не витримаємо там 10 років. Ну, в Афганістані 20 років американці воювали. Якось те місцеве населення, я не є їхнім симпатником, навпаки, я є ворогом будь-якої рефлексії ісламського фундаменталізму, але намагаюся бути аналітиком, беземоційним. Воювали? Воювали. Тяжко. Факт 20 років у 21 столітті. На аргумент, що так не може бути у 21 столітті. Може. Ось маємо. Ось щойно. Щойно найбільша американська війна закінчилася. Чому проводжу такі різнопланові складні приклади? От тільки в ісламському фундаменталізмі може знайтися купа течій агресивних, та й зрештою на території самої Росії, які вирішать цією зброєю заволодіти. Контролювати величезну ракету і контролювати снаряд – це два різні порядки. Тому такі з ними обережні. Не тільки в частині, що вони самі можуть цю кнопку, бо насправді не кнопка, а пускові прибори, запустити цю зброю – це можливо. Але і розповзання цих гігантських запасів, плюс хімічна зброя. Іприт, Заман, Зарін, ВІХ, гази. Світ, на жаль, дуже складний. У світі безліч нерозв'язаних проблем. Найперша, яка мені спадає на ум, нерозв'язана проблема Курдистану. 50-мільйонна нація поділена між 4 державами. Незалежна нація, древня нація, давня нація не може вибрати свою країну. І таких вузлових проблем можна за годину перелічувати і розкривати кожну. Тому, направду, до цього треба дуже обережно підходити. І моя версія, найправильніший сценарій – поступове удушування Росії. І рано чи пізно точка розвалу прийде. Але важливо, щоб весь цивілізований світ, враховуючи ці всі аспекти, був готовий до цієї точки розвалу. І це далеко не всі аргументи. Джеймс Таврідіс, якщо не помиляюсь, це колишній керівник військами НАТО, правильно? Так. Він якраз сказав цього тижня про те, що є сигнали, що ядерної зброї Росія не буде використовувати, але буде використовувати хімічну. Ви бачите якісь ознаки цього? Будь-яка зброя масового ураження – це є страшна зброя. Іприт, газ, який був винайдений німцями і застосований на полях першої війни, так і назва походить від населеного пункту, де його вперше застосували, так званий гірчичний газ, наживо розкладає людину, він потрапляє на шкіру, і людина починає розкладатися. Всі удушуючі гази – це дуже тяжка смерть, ламається хребет, витікають очі і так далі. Це неймовірно страшна зброя. І на мій погляд, наш противник, я поділяю точку зору генерала, може вдатися до застосування цієї зброї. А зрештою, такі різновиди, насправді, зброї масового низового ураження, не ядерного, як фосфорні бомби з температурою горіння до 3000 градусів оцього феєрверку, який падає, пропікає абсолютно всі, і термобаричні снаряди, які застосовуються у першу чергу із допомогою їхніх важких вогнеметних систем «Буратіно» і «Сонцепьок», вже використовуються по факту. І що? От і що? Знову ж таки, давайте дивитися на світ дійсно тверезо. От дійсно тверезо. Одна з причин, чому нам так зараз дуже важко, давайте чесно, руку на серце, 95%, 99% з нас не розглядали, що війна велика, можливо, в принципі. Ну, це реальність. Воно сталося. Я, на жаль, належу до того 1%, яке до цього сталося серйозно. І у мене така дуже специфічна інтелектуальна, ну це не трагедія, така дилема. В мене зараз часто беруть коментарі, я маю можливість ретранслювати свої погляди, тобто я став відомим. Краще я був би невідомим, щоб цієї війни не було, щоб мої погляди були хибними. Це було б краще. Але, на жаль, вони не стали хибними. А якщо так, то ми мусимо робити наступний висновок. Треба робити все можливе,
щоб ми, а, не програли і були готовими до наступних витків воєнного протиборства. На жаль, вони неминучі. На жаль, неминучі. Вернутися у комфортний 2012 рік неможливо. Цього не буде. Ще по ядерних ударах. Росіяни ховають свою техніку на Запорізькій АЕС, так? Чи це може бути якась провокація? Може бути, але знову ж сам для себе вивчив цю тему. Я не енергетик, але коли перші дискусії пішли про ядерні реактори, ще про Чорнобильські, що там теж є техніка російська, вона там сконцентрована, і що можливі якісь провокації, насправді підбити реактор майже неможливо. Я не скажу, що це взагалі неможливо, але майже неможливо. Він настільки якісно зроблений, що туди треба засипати сотні тисяч, наголошую, сотні тисяч боєприпасів, щоб він почав страждати. Ми, українці, маємо високоточну якісну зброю. До речі, і в цьому напрямку продемонстрували майстерність. Їхня техніка близько до реактора, а наші хаймерси, дай Боже їм здоров'я, ударили у казарми. Ну, насправді воює не техніка, воює людина. І нам рівнозначно треба нищити як техніку, так і їх. Хочу два уточнюючі запитання ще поставити вам. Росія, звичайно, це пропагандистська абсолютно машина, яка обманює на кожному кроці. Цього тижня декілька вкидів, що вони знищили вже там 2, 3, 5 хаймерців. Чи це лише бравада і нічого більше? Бравада і нічого більше. Упіймати хаймерс неймовірно важко. Я не скажу, що це неможливо, але неймовірно важко. Для цього в першу чергу потрібні дуже якісні супутникові комплекси розвідки. В них їх немає по факту і по суті. Найсильніший розвідувальний комплекс, який у них на сьогоднішній є, ну, направда, він доволі робочий, це так званий Орлан-10. І це, до речі, найнебезпечніша зв'язка Орлан-10 артилерія, найнебезпечніша, тому що вона, направду, завдає нам чимало клопотів. Але Хаймарс неймовірно мобільна. Машина неймовірно мобільна. Це 85 кілометрів швидкості, це дуже багато. Плюс, чим унікальний Хаймерс, зроблю невеличку викладку у порівнянні з приблизним його аналогом, бо це приблизний, не абсолютний, БМ-30 Смерч. От візьмемо ці дві машини. Ну, параметрів дуже багато, сконцентруємося на найголовнішому, це швидкість перезаряджання. І точність. І точність. Ну, от саме в тому, що ви задали в частині полювання за Хаймерсом, має значення швидкість перезаряджання. Тому що для смерча, щоб перезарядити, має під'їхати інша машина і помаленьку в ній туди тих 12 ракет доставити. Тобто перезаряджання смерча може тривати до години. До години. А перезаряджання Хаймерса всього 5, максимум 10 хвилин. От якщо звернули увагу, на Хаймерсі є така дужка. Оце кран. Це кран. Тобто автомобіль касету підвіз, Хаймерс обернув свою установку, кран вийшов, підчепили, засунути. 5-10 хвилин. Немає у противника таких засобів, щоб за 5-10 хвилин обчистити цю машину. Я не буду категорично, не скажу, що це неможливо. Якщо дуже, починаючи від спеціально підготовленої розвідувальної групи, яка полює в якомусь районі, плюс підключить авіацію і рештки там своїх технічних засобів. В теорії це можливо. Не скажу категорично, що це неможливо. Але на цю хвилину немає в них потенціалу для полювання за цими машинами. І інше питання, уточнююче щодо втрат ворога. Наступного тижня Генштаб вже повідомить про 40 тисяч добрих русських. ЦРУ цього тижня сказав лише про 15 тисяч. Причому, що всі розвідки значно вищі. Цифри дають, дуже що просто. Це таке? Абсолютно перевірені. Абсолютно перевірені з їхньої точки. З їхньої точки зору. В них є своя шкала перевірки, в них є своя шкала. Їхня шкала в рази прискіпливіша. Наголошую. В рази. Це те, що 100% помацано, доведено і може бути аргументом навіть у суді. Але це не йдеться, що Генштаб надає хибні цифри? Навпаки, моя точка зору, Генштаб надає ще дуже консервативні. Дуже консервативні цифри. На мій погляд, не скажу, що суттєво, але навіть до цих 38 ще добрих 2-3 тисячі можна додавати. Можна додавати. Знову ж таки, ми обчислюємо категоріями у першу чергу. Я поясню нашому глядачу, щоб розуміло. От звідки ми знаємо, що плюс 100 чоловік. Та все просто. Якщо це танк, це гарантовано 3 людини. Гарантовано. Тобто танк підбили, він згорів. 99,9% за винятком якогось чуда Божого, що екіпаж теж
згорів. БТР-80-82, БМП-1-2 – це теж приблизний десант з екіпажем. І люди, які можуть бути чи всередині, чи зовні, це теж приблизно 10 чоловік. Калькулюємо, знаходимо цифру. Артилерійська установка, там, скажімо, Д-30. Теж, якщо ми її нищимо, то з ймовірністю 90% обслуга, розрахунок, як цю гармату обслуговує 6-8 чоловік, теж калькулюємо, вони, скоріше всього, що загинули, бо вижити майже неможливо. Угу. Отак воно все калькулюється. Те саме має розрахунок, скільки КАМАЗ може взяти людей на борт, скільки Урал може взяти людей на борт і так далі. Ми не завжди ж можемо помацати цього трупа. Не можемо. Він може згоріти до пороху, його, взагалі від нього нічого не може статися. Але розуміючи, яка техніка має показники по кількості живої сили, ми калькулюємо ті втрати, які ми бачимо. Вважаю, що наш генеральний штаб коректно підходить до обчислення втрат противника. Цього тижня, як і зрештою кожного, маємо загиблих цивільних. Це Краматорськ, це Миколаїв, це Харків, де нацифікували так громадський транспорт і базар. Ми можемо зараз якийсь вихід з цієї ситуації знайти? Не можемо, на жаль. Єдиний вихід – тільки персональна відповідальність кожного мешканця при лунанні повітряної тривоги. На жаль, закрите небо на 100% неможливо. В найкращому випадку до 90% можна підняти показник закриття неба. Навіть Ізраїль, який має оці знамениті залізні куполи і навчився неймовірно якісно відбивати ракетні кустарні, наголошую, бо все, що запускають палестинці із сектора Газа і із самої Палестини у бік Ізраїлю, це все кустарні ракети, саморобно зроблені, без якоїсь там серйозних систем наведення, навіть вони пропускають удари, навіть вони. Знову ж, не можна недооцінювати противника, противник теж вчиться. В них, звичайно, закінчуються якісні ракети, але те, що називається радіолокаційна боротьба, а все відбувається у тій частині фізики, яка називається радіофізика. Хто хоч трошки вивчав фізику, знає, наскільки це неймовірно складний кластер фізики. Все відбувається там. Там безліч змінних, там не кожен спеціаліст, який тільки на цьому спеціалізується, може дати пояснення, що як там все працює. Вони вчаться, вони теж вчаться, не можна їх недооцінювати. І, на жаль, попри скорочення якісних ракет, ракет середнього класу, от вони вже поставили на конвеєр такі старенькі ракети, як Х-31, протикорабельні, але тим не менше може наносити удари і по сухопутних цілях. Там доволі важка бойова частина у межах 100 кілограмів із дальністю стрільби десь до 160 кілометрів. Х-59 до 300 може сягати кілограмів, до 260 кілограмів. Вони це поставили на конвейер. Плюс, направду, є великі запаси ще з Радянського Союзу. На мій погляд, на цю хвилину по Україні випущено близько 3000 ракет. Ну, це ще навіть не третина. Правда в тому, що якісне закінчується. Якісне закінчується – це правда. Але грубого заліза ще багато. Видихати нема як. Пане Петро, ви буквально днями приїхали з фронту. А якщо не секрет, де були? В напрямку, як на Донеччину. І який бойовий дух українських солдатів? Адекватний. Адекватний український солдат добре розуміє, що війна вітальна, що не зупинимо тат, не зупинимо там, прийдуть у Мукачево включно. І от маю унікальну нагоду згенерувати власну інтелектуальну неприємну позицію. Вибач, хай мене глядач вибачить за інтелектуальний егоїзм, але я точно знаю, що буде, якщо ми, не дай Боже, програємо. Ми не програємо, але хочу заакцентувати в голові кожного українця, що буде. Декілька десятків тисяч переб'ють. Переб'ють дуже жорстоко, дуже нещасно. Особливо жінок будуть гвалтувати і різати. Кілька мільйонів вивезуть на Сибір, бо вони це вже зробили із тими так званими своїми. Ну, ті, хто чекав руський мір на окупованих територіях, вони всіх розселили у депресивні зони. Це вже більше 1,5 мільйона. Це буде кілька мільйонів. А решта, що залишиться, це буде новітня каста високоякісних рабів. Отак буде, не інакше.
ніякого цивілізованого співіснування з ними не буде. Вся наша історія – це нескінченна битва за виживання. Нагадуємо, один єдиний Голодомор. Не кажучи вже там про різанину Батурина, про початок ХХ століття, що вони виробляли у Києві. Нагадаємо, Захід, а зрештою, місто Львів, тюрма на Лонського. Івано-Франківщина, Биківня, і я думаю, пальця можна так дуже довго. Харків, винищення всієї інтелігенції. Всієї розстріляне відродження. Так, і пальці можна так довго, вирвані ніздрі і тому. А нагадаємо академіка Корольова, який вірно їм служив, вірно, зламали щелепу. Він, до речі, і помер, тому що не могли трубку уставити під час, як йому треба було операцію зробити. І це не єдиний приклад таких. Можна знати так довго, що нам не то, що ефіру, нам дня не вистачить. І якщо хтось думає, що буде по-іншому, він глибочезно помиляється. Показали в Ірпіні бородянці, що роблять. І саме так буде. От саме так. У нас нема вибору. У нас його просто нема. Десь в мене летить каміння, що ми такої довгої війни не витримаємо. А який в нас вибір? Ну от який? Не витримаємо довгої війни, нас переб'ють. Я кількісні показники змоделював. Просто будуть різати. Не всіх. А як вгадати, хто виживе, а хто не виживе? От як це вгадати? Як це прорахувати? Це не прораховується. Як казали давні латиняни, римляни, tertium non data, третього не дано. Або ми їх, або ми нас. Але я упевнений, чому, що ми переможемо. Ми маємо вперше в історії унікальну особливість, якої не мали відколи боремося за свою незалежність. Тут можна довго рахувати, від коли ми за неї боремося, від коли Святослав Хоробрий, а потім Володимир Великий зробив помилку, розсепарував руську державу. Чи, скажімо, від загибелі Галицько-Волинського князівства. Це дискусія, але це добрих 700 років. І найкраще це можна проілюструвати на початку ХХ століття. У нас 5 противників. 5. Денікінська Росія. Червона Росія. Польща, Австро-Угорщина, Німеччина, а ще й Румунія мала до нас претензії. От скільки у нас було зовнішніх противників. А що ще найгірше? Самі себе виснажили. УНР, потім УНР зносить гетьман на німецьких штиках, потім гетьмана зносить директорія, а ще й Західноукраїнська республіка, яка потім об'єднується з Українською Народною Республікою, а ще два зимових походи і так далі. Виснажилися, а скільки атаманії були, починаючи від Григорія Зеленого і, до речі, відомого нашого батька Махна, який насправді допоміг взяти Крим і допоміг більшовикам розгромити армію Врангеля. І таких історій може бути багато. У нас вперше є консолідована підтримка всього цивілізованого світу. Ми не відновлюємо державність, ми боремося за її утримання і за її кінцеве відривання від цієї жахливої імперії. Тому я маю оптимізм, але мій оптимізм дуже стриманий. Все буде довго. Переможемо за двох обставин. Якщо не впадемо в дві ілюзії. Перше, що перемога буде завтра, і друге, що все буде швидко. Я посиплю голову попелом з задоволенням, до речі, якщо все відбудеться швидко. І не виключаю, що таке може статись. Але на мій погляд, краще підготуватися до довгого шляху і розуміти, які виклики нас чекають і як на це відповідати, ніж знову народити собі ту ілюзію, яку ми народили собі перед війною. Петро Черник, військовий експерт, дякую вам. Це був Львів Медіа. Дивіться, лайкайте, підписуйтесь. Спокійних нам вихідних.